Перше. Що змінилося за два роки, чому змінилася риторика, залишається питання без відповіді. Друге. Ця країна, і ми в тому числі з подивом дізналися, що ми повністю залежні від маленької окупованої Росією території, яка може в будь-який момент виключити рубильник в вигляді вугілля, і в нас настає енергетичний колапс. Що виключала? Перше, ми зробили блокаду саме сепаратистів. Це було весною на два місяці. Тобто, виявляється, що ми воююча країна. А я перепрошую, а дозвольте я завершу, тільки що зауваження робили, Сергію, те саме. Давайте без подвійних стандартів. А друге, ми виявляється настільки енергозалежні і нічого за ці три роки не зробили. Я вже не буду зупинятися на Роттердамі Плюс і тому, хто все це заробляє. Третє, я уважно прочитав, що написано у рішенні РНБО із подивом чорним по білому, де написано тимчасово припинити експорт вугілля антрациту. Це означає, що з окупованих територій, попри ці санкції, йде вугілля, яке йде далі через країну і продається далі за кордон. Про який енергетичний колапс ми говоримо, що це вугілля йде не на наші станції, а продавалося. Третє. Ця людина, один з олігархів, а звати його Ахметов. Ця людина, наприклад, володіє Західенерго, це в Західній Україні, де є Бурштинський острів, де продається абсолютна електроенергія на Угорщину, в Польщу, в Словаччину. За гроші продається. За 4 місяці там чистий прибуток понад 10 мільярдів. Я так до слова просто скажу. Дмитрий, ви все-таки я хочу завершити. Перше, цю блокаду однозначно треба підтримувати, і нам потрібен закон про окуповані території. А от чому не виставляється закон про окуповані території? Причина є тільки одна. Хтось боїться втратити заробіток грошей. Давайте чітко розмежуємо між де гинуть люди і де йде війна. Так? І хтось паралельно на цьому заробляє кошти. Крапка.